Христос посеред нас. На календарі середа, 25 липня. Сьогодні на богослужінні у Євангелії від Матфея ми почуємо слова. Тоді Ісус сказав учням своїм: «Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе і візьме хрест свій і йде за мною». Возлюблені у Христі, Господь своїм прикладом показує нам, що хто хоче бути його послідовником, має сповна пройти такою ж тернистою дорогою, як Син Божий. Дорогі глядачі, не забудьмо, середа день пісний, вживаємо більше страв із додаванням овочів та фруктів. Сьогодні Православна Церква вшановує святих мучеників Феодора, Варяга і його сина Іоанна, які стали першими русичами Граду Небесного, що постраждали за віру православну у 983 році ще до хрещення Русі князем Володимиром. А також почитаємо ікону Божої Матері, яку називаємо Троєручниця. У наш час чудодійна святиня знаходиться на Афоні у Хілендарському монастирі в Соборному храмі. Історія свідчить, що у 8 столітті Троєручниця була особистою іконою святого Іоанна Дамаскіна. Будучи міністром дамаського халіфа, він інтенсивно протестував проти політики іконоборства, за що його підступно очорнили. В результаті, як покарання, халіф відрубав святому Іоаннові кисть правої руки. Але святий випросив цю кисть собі у Богородиці. Від довгої молитви перед іконою Божої Матері він заснув, а прокинувшись, побачив, що кисть приросла, рука не ушкоджена, а йому було явлене завдання безперервно працювати цією рукою на захист церкви і святинь. Як подяку, святий Іоанн прирубив срібну кисть до ікони, з того часу її називають Троєручниця. За переказами, святитель написав подячну пісню «Матері Божій». «О тібі радується благодатна всякая твар, яка є за достойником на літургію святого Василія Великого». Іменинники носять імена Феодора, Іоанна та Арсенія, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечні вам шанування! Дорогі брати і сестри, на закінчення хочемо звернути вашу увагу на слова святителя Іоанна Златоустого. Справжнє багатство і щастя у тому, коли чоловік і дружина мають порозуміння між собою, з'єднані один з одним, як єдина плоть. Таке подружжя, незважаючи на достаток, може бути найщасливішим, бо насолоджується справжнім щастям і живе у повсякчасному спокої. Нехай Господь благословляє ваші родини.